Тернопільські байкери теж долучаються до допомоги пораненим військовослужбовцям. Учасники клубу «Вестфорс» привезли багатофункціональне електропровідне ліжко для Хмельницького військового госпіталю та інше обладнання на суму понад 5 тисяч євро. Допомогли друзі з-за кордону. Крім обладнання, тернопільські волонтери також допомагають харчами. Також передавали візок для стабілізації опорно-рухового апарату, і білизну, чим могли, тим допомогли. Кажу зразу, обладнання було не нове, обладнання було європейське, бувше в користуванні. Допомагати ми будемо далі, чим зможемо, тим допоможемо. У нас є багато проєктів, які зараз в реалізації, багато проєктів є в задумці. Тобто, потрібно допомагати, і ми будемо це з своєї сторони робити. І прикладом, можливо, ми хочемо заохотити інших, що потрібно якось трошечки, як то кажуть, зараз на сленгу роздуплятися і не стояти осторонь.